Михайло Якубович, сходознавець. Пане Михайле, ми вас вітаємо. Слава Україні! Вітаємо. Героям слава, доброго ранку. Пане Михайле, російський «Газпром» заявив, що у суботу, що було встановлено новий історичний добовий рекорд поставок газу до Китаю. Значається, що раніше пам'ятаємо, що постачання російського газу до Китаю газопроводом села Сибіру розпочалося ще у 2019 році. Як би ви оцінили зараз взаємини цих двох країн, Китаю і Росії, не тільки в економічному контексті, але і в політичному та інших? Там насправді ситуація дуже близька до парадоксальної, оскільки з одного боку вони подвоюють щороку майже свої економічні стосунки, а з другого досі доля торгівлі з Росією у структурі китайської зовнішньоекономічної діяльності не перевищує 4-5%. Тобто в декілька разів більше Китай має від співпраці з Євросоюзом. І навіть уже чимало російських експертів починають так досить обережно висловлювати сумнів, ну а чи не є однобокою ця співпраця, тобто вже є визнання того, що Росія по суті стає таким собі сировинним додатком до Китаю, і не лише вони туди продають газ, зараз вони намагаються рекордно продавати туди вугілля. Ну і Китай обіцяє їм зняти заборону на купівлю деякої сільськогосподарської продукції, там вони свинину хочуть купувати російську. Тобто, по суті, все, що може Росія дати з сировини, навіть в якихось обмежених кількостях, Китай все дешево скуповує. І тому тут уже навіть у росіян є багато питань, зокрема вони чекали скасування візового режиму для громадян Росії, цього не відбулося. Ну і плюс навіть на нещодавному саміті ЄС Китай, який буквально кілька тижнів як відбувся, є такі інсайди в багатьох російських медіа, що Китай не розглядає Росію як дуже тривалого партнера, тобто він теж готує важелі для можливого загострення. Але в будь-якому випадку складається ситуація, що Китай стає бенефіціаром санкцій проти Росії, коли саме через Китай Росія дедалі більше сполучається з світовою торгівлею завдяки купівлі, продажу. І тому тут, ну, Китай виграє від цієї співпраці набагато більше. А те, що вони проводять там військові навчання або там спільне патрулювання і так далі, це такі політичні кроки, які теж, ну, багато в чому є ознакою, я би сказав, ситуативного союзу, хоча, мабуть, в найближчий рік-два він точно буде в них тривати. Пане Михайле, на ваш погляд, в яких аспектах Китай використовує і Росію, і конфлікт з Україною, війну з Україною у власних цілях? Для них це, ну, скажімо, просто бізнес, тому що ми знаємо, що деякі речі з Китаю, вони все одно закуповуються, вони, ну, скажімо, не військового призначення, але це форма, це там якесь забезпечення необхідне. І чи більше це свідчить про, знаєте, якусь таку політичну міжнародну гру, насправді, для Китаю, що ось вони можуть впливати на війну, на конфлікт ось такого масштабу? Ну, Китай через відносини з Росією і зараз користуючись те, що вони називають українською кризою, так, він скуповує сировину російську дешевше, а свої товари і послуги Росії надає дорожче. Це суто економічний момент. Є ще й політичний момент, окрім зовнішньополітичного, це утвердження Китаю як регіонального гегемона, тобто це і тиск на Південну Корею, на Японію, на Тайвань, зрозуміло, де очікуються вибори, і китайці чекають, що там прийдуть лояльні до них політичні сили, вони посилюють внутрішню вертикаль, оскільки Сі Цзіньпінь, по суті, він, ну, зі слів навіть того ж Байдена, перетворився вже давно на диктатора, і вони випробовують таку авторитарну модель, тобто втручання в економіку і протекціонізм в кризових умовах. Що я маю на увазі? Наприклад, ми бачимо, що європейські країни в кризових умовах демонструють, ну, досить тривалий
такі процеси політичні відбуваються, те треба узгодити, за те проголосувати, там вибори, там якісь обмеження. Авторитарні же режими, вони простіші. Тобто на кордоні треба пропустити якийсь вантаж, потрібно прийняти якийсь закон. Це все робиться буквально за лічені дні. І Сі Цзіньпінь в умовах ось таких ковідних, потім постковідних, він це зробив для того, щоб розбудувати оцю вертикаль в Китаї, яка й без того була потужною, але зараз Китай, наприклад, вийшов уже на той рівень, коли говорити там про якісь протести проти режиму, або зміни його, про них навіть мови немає у найбільш таких скептичних експертів щодо Китаю. Тому вони розбудовують і внутрішню свою політику, і розбудовують так само зовнішню політику, використовуючи оцю кризову ситуацію. Наскільки успішно, оскільки в них так само є проблеми з економікою зараз, є у них скорочення деякого виробництва там, це питання, але... Принаймні, їм вдається тримати баланс між якимось там благополуччям громадян відносним і, власне, такою авторитарною позицією, яку вони займають і на міжнародній арені, і всередині країни. Пане Михайле, ось посилаючись на газету South China Morning Post, учені з КНР пропонують запросити вчених із Російської Федерації та країн Східної Європи, щоб ті допомогли розвитку технологічного сектору, який страждає через санкції Сполучених Штатів Америки. Тобто, правильно розумію, що в такому випадку, враховуючи санкції, які є з боку Сполучених Штатів, Китай може надовго застрягти в пастці таких середніх технологій, оскільки дійсно багато чого залежить від не те, що партнерів, Сполучені Штати не партнери, а від тих, хто зараз все ж таки блокує ті чи інші поставки і впроваджує санкції. Та от тому то й проблема, що воно і не зрозуміло, партнери чи ні. Тому що з одного боку так, всі провадять якусь антикитайську риторику. З іншого боку, подивитися на обсяг всього того, що Сполучені Штати закуповують в Китаї, і скільки є програм співпраці, скільки є китайських студентів в університетах, які, ну, теж задіяні, зрозуміло, в економічному шпигунстві. Про Європу взагалі тут, особливо такі країни, як Великобританія, Швейцарія, в яких працює китайський бізнес дуже добре. Тому через різні оці вікна Китай може обходити ті обмеження, котрі ще далекі від таких повноцінних, які справді можна було б накласти, бо Євросоюз, зрозуміло, не готовий провадити жорстку політику санкцій проти Росії і про Китаю водночас. Але вони займаються перетягуванням мізків. Є вже випадки, коли китайські університети пропонували непогані там умови для вчених, які займаються різного роду питаннями, пов'язаними із сучасними технологіями. Це в основному із Близького Сходу, тобто багато хто переїздить десь на Близький Схід, там ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати. Далі ми бачимо, що кар'єра продовжується в Китаї. Тобто взагалі той регіон, він зацікавлений цьому. Ну і я побоююся, що це може бути актуально так само і для багатьох українських науковців. Тому що, наприклад, Китай чи китаїстика, ну, Китай інвестував дещо в українські навчальні заклади і в систему Академії наук, і тепер він буде чекати віддачі. Тобто ту тему, про яку постійно говорить Іран, що, мовляв, безпілотники типу Шахід були частково розроблені українськими вченими, а викуплені Іраном, що має певні свої підтвердження, я боюся, що це може повторитися і з Китаєм, а потім набувачем цих технологій може бути і Росія. І допоки встановити тут якийсь контроль, мені здається, суттєвої можливості немає. Знову ж таки, є, зрозуміло, дуже багато ліберальних підходів на Заході, і економічна вигода дуже часто, поки нам, якби, поки вигідно, доти ми нічого і не робимо. Тобто така політика, вона триває, і тому, знову ж таки, в Китаї тут є певне вікно можливостей. Пане Михайле, і не виходячи далеко від теми, скажімо, Китаю, хотілося б згадати ще про становище Північної Кореї наразі, тому що буквально вранці у ЗМІ розлетілася інформація про те, що вони знову тестують якусь балістичну ракету, цього разу дальньої дії, так, яка може летіти дуже далеко. І чи не вважаєте ви це, от, скажімо,
така показова сила з їхнього боку, тому що ці пробні тестові запуски, вони відбуваються досить часто, і їхні сусіди Південна Корея так само якби побоюються того, що може бути в якийсь момент бойове застосування, і так само неподалік Японія. Як вам загалом ситуація зараз у цьому регіоні? Ситуація досить складна, і в неї дуже багато вигодонабувачів від того ж самої Росії і Китаю, до в тому числі, як не дивно, деяких демократичних режимів. Що я маю на увазі? Політика КНДР, вона передбачувана. Вони майже щомісяця проводять якісь випробування, запускають ракети, але реакція на них досить млява. Є відповідні контакти між Північною і Південною Кореєю. По цій лінії, зрозуміло, доноситься до Північної Кореї американська позиція, встановлюються певні червоні лінії. Там складається ситуація, що запускаються ракети, відповідно, режиму це вигодно, вони продають це своїм громадянам як велику перемогу. Власне, Південна Корея дуже часто так само проводить дуже багато інвестицій в сектор мілітарний для того, щоб попередити цю загрозу, не кажучи вже там про різні політичні тертя в Японії, на Тайвані і так далі. Але тут зараз є побоювання просто, що російські технології, а саме ракетні технології, можуть бути продані чи передані КНДР в обмін на військову підтримку, а вона вже надається КНДРом Росії, і вони можуть розробити справді балістичні ракети, які зможуть досягати до Сполучених Штатів. Але допоки ми не бачимо серйозної реакції, тобто якщо, наприклад, коли Іран підходив до виробництва ядерної зброї, там були і вбивства фізиків-ядерників, були відповідні вибухи на підприємствах, які влаштовувалися, не без зрозуміло участі західних спецслужб, можливо, Ізраїлю, то з КНДР ми бачимо, КНДР допоки ніхто не чіпає, нових санкцій не вводить, і навіть продаж артилерійського озброєння, там снарядів, зокрема, Росії, по суті, він пройшов, повз якісь істотні обмеження. Тобто допоки, відповідно, Японія, Південна Корея, Сполучені Штати, вони не розглядають це як справді величезну якусь загрозу, на яку потрібно реагувати, або їхні режими, відповідно, не можуть так реагувати належним чином і очікують, допоки КНДР не почне робити якихось наступних кроків. Але це загалом погана динаміка. Це те, що відзначає багато оглядачів в східній частині світу, тобто на Далекому Сході, Тихоокеанському регіоні, вага авторитарних режимів, вона піднімається. Зрозуміло, що про КНДР ми не можемо економічно говорити, економіка там не така сильна, але в умовах мілітарних конфліктів ця країна може попити дуже-дуже багато крові, в тому числі в Україні. І, на жаль, політика демократичних урядів, вона скерована на те, щоб не там зіграти на випередки, а просто, так би мовити, ігнорувати проблему, допоки вона не загрожує ним самим. Але загроза може з'явитися дуже швидко, і, на жаль, у випадку навіть з нападом Росії на Україну ми це побачили. І тому тут залишається лише сподіватися на якусь адекватність, в тому числі в Сполучених Штатах, що будуть якісь кроки більш рішучі стосовно цієї країни зроблені. Пане Михайле, і на сам кінець ще до однієї ситуації на Близькому Сході. Інформує Reuters із посиланням на два джерела у єгипетських органах безпеки, що Ізраїль та бойовики Хамас готові домовлятися про нові перемир'я для звільнення заручників, яких утримують терористи. Але між сторонами ще існують певні розбіжності щодо того, як це реалізувати. Якою є ситуація між Ізраїлем та бойовиками Хамас? Маю на увазі, яка подальша доля сектору Гази? І про концентрацію фокусу уваги саме до цього конфлікту, який він зараз є, порівняно з тим, що було, наприклад, місяць тому. Чи стих він, чи залишається все ж таким важливим для Сполучених Штатів Америки, зокрема? Залишається важливим, але зрозуміло, що загроза для безпеки Ізраїлю, вона знята.
Тобто зараз очікувати якогось нового нападу важко. Так само не підтвердилася версія з якимись значними терористичними діями проти Ізраїлю допоки. Є відповідні контакти через Катар між ізраїльською стороною і Хамасом. І ось це одне перемир'я, яке вже було, і наступне, яке планується. Непоганий свідок цьому. Але зараз вирішується питання про те, що далі буде з сектором Газа. По суті, північ сектора Газа, як мінімум сама Газа, вона, мабуть, буде під прямим контролем ізраїльських військових. І, можливо, буде десь проводитися перемовини з адміністрацією західного берегу річки Йордан, тобто що там теж буде, ну, в окупації ізраїльській діяти якась автономія, так само, як на західному березі, але навряд чи це в найближчій перспективі можливо. Це вже по закінченню бойових дій. По суті, половина вже сектору Газа зайнята ізраїльськими військовими. Операція це складна, вони несуть відповідні втрати. Втрати, зрозуміло, не це і Хамас, але Хамас швидше буде витіснений із сектора Газа, але навряд чи знищений. Тим більше, що лідерів Хамасу серйозно ніхто не зачіпав і не вимагав допоки їх видачі. Тобто Ізраїль теж не використав усіх важелів впливу, як, мабуть, їх ще не використав і Хамас. Зараз ми бачимо, що по суті лише кола пропалестинські, часто лівацькі кола на Заході мають відповідний тренд. І, наприклад, американська, британська преса ще місяць тому, ну, практично все писалося про Хамас і про Газу. Зараз десь українська тема знову почала підніматися, тобто інформаційно Україна ще десь на другому плані, але десь наближається до тих позицій, які були до цієї агресії Хамасу проти Ізраїлю. Але знову ж це буде залежати від ситуації там, тому що війна затягується, а затяжні війни, коли не відбувається ніяких суттєвих таких кроків, зрозуміло, що преса західна, вона, та й не лише західна, на них починає реагувати більш мляво. В тому, власне, і проблема і російсько-українського конфлікту. Вже немає нічого такого нового, чого б не було вчора і позавчора, з точки зору якого-небудь медійника чи навіть пересічного читача. Тому, але те, що ця тема буде ще певний час домінувати, мабуть, і цей місяць, і наступний, це цілком зрозуміло.